Вітаю, друзі! Я вже розповідав вам про зелений олівіновий пісок та про семибарвний феролітний ґрунт. Всі ці дива є результатом природної вулканічної активності. Та сьогодні я хочу розповісти про диво, створене природою всупереч людському недбальству. Запрошую вас до пляжу Glass Beach у національному парку Маккеріхер поблизу міста Форт Брег у Каліфорнії. Ще з початку 20-го століття місцеві жителі перетворили цю частину узбережжя на звалище. У 1967 році влада закрила пляж і кілька разів намагалася проводити роботи з очищення. Місцеві не здавалися, і навколо пляжу йшла непримиренна боротьба закону з недбальством. А весь цей час неприбрані дрібні уламки скла полірувалися хвилями, і поступово узбережжя вкривалося різнобарвною скляною жорствою. Приблизно з початку 80-х років минулого століття саме скляна жорства стала головним магнітом для туристів. Перебиранням Glass Beach тепер опікуються самі місцеві жителі та адміністрація парку. Берег очистили від непереробленого природою сміття, але й досі можна помітити на узбережжі наче чудернацьке каміння, заіржавілі деталі якихось механізмів. Проте, як і скляні камінчики, подекуди вони мальовничо вписуються в довколишній ландшафт. Дивно, правда? Природа ніби навмисно понаробила для людей чарівної краси, аби вони схаменулися і припинили нівечити її. Світ сповнений цікавинок, я ж кажу. І ми маємо що про них розповісти. До нових зустрічей!